У першу неділю листопада в Україні відзначають День працівників соціальної сфери. Сьогодні з нагоди професійного свята отримували привітання спеціалісти Мелітопольського районного управління соціального захисту населення. Під час урочистостей гості наголосили, що основними ознаками представників цієї професії є не тільки висока кваліфікація, а ще й такі риси характеру, як людяність та чуйність. За словами районних очільників, спеціалісти місцевого управління соцзахисту виконують свої обов'язки на високому рівні. Більше 50% домогосподарств Мелітопольського району обратили за субсидії. Я знаю ваш графік, знаю вашу загруженість, знаю, що ви працюєте без перерву, знаю, що ви працюєте і по суботам. И я на самом деле это очень ценю и говорю спасибо. И у нас на каждом совещании в областной государственной администрации, будь то под председательством губернатора, либо профильного зама Губнина Эдуарда Анатольевича, мы говорим о вашей работе. И я с удовольствием слышу высокую оценку областного руководства, управлению социальной защиты Мелитопольской районной государственной администрации. Пожелать вам, безусловно, мира, здоровья, успехов вашей производственной, профессиональной, трудовой деятельности, в той работе, которую вы делаете на благо людей, наших жителей Мелитопольского района. Хочу отметить, значит, что вы с этой задачей справляетесь, не боюсь такой оценки, как на отлично. А начальник Мелітопольського управління соціального захисту населення райдержадміністрації Юрій Масленіков зазначив, що в Україні за 25 років незалежності це свято відзначають лише в 17 раз. Для чого це робиться в Україні і взагалі у всьому світі? Для того, щоб, во-первых, привлечь внимание к тим проблемам, которые есть в этой профессии, общественности, показать, что есть такая профессия, и, во-вторых, утвердить самих работников в том, что эта профессия есть, она нужна, и к ней хорошо относится общество, и эта профессия востребована. З нагоди професійного свята та за сумлінне виконання своїх обов'язків кращі працівники управління соцзахисту отримали нагороди районної ради та райдержадміністрації.